Наразі вже є гості у нас, ви їх поки що не бачите, але це представник гурту Jam Bubble Band, фронтмен, вокаліст, і як його ще можна назвати? Головний, ні, не буду лідер, так казати. Лідер. Лідер гурту. А також творці нового кліпу, свіженького. І сьогодні у нас буде ексклюзивчик, ми покажемо прямо зараз, ще ніхто його не бачив. Вони сміються і кажуть, що ще самі повністю його не бачили. Але перед тим хочемо ближче познайомити вас із цією командою. Jam Bubble Band – чернігівський музичний гурт, який створює та грає україномовні пісні у стилі фанк. Це яскрава суміш фанкових ритмів, дудки, саксофона, скрейчів, вініл-діджей та вокалу. У репертуарі бенду більше 30 власних пісень, 3 кліпи, останні на пісню «Поклич мене». Доброго ранку вам! Доброго! Вам доброго! Доброго! Доброго ранку! Знаєте, тут творчим людям потрібно казати, ми в ефірі. Всі раз, оп! Тож, сьогодні ми обговорюємо вашу нову роботу. Це третій кліп на черзі. Як виникла ідея взагалі? Чому саме цю пісню обрали «Поклич мене»? Ну, довгий шлях цієї пісні був, і вона відрізняється від всіх інших, тому що ми любимо трошки покуражитись, так, от. А ця така, ну, вона досить серйозна. І ну, було видно зі сторони, люди просто підходили, казали, що треба на неї зробити відео, тому що вона дуже глибока. Але, Сергій, ви такий замучений там у кліпі. Це акторська гра? А я б не так сказала. Він там брутальний чоловік, такий образ брутальний. Ну, його повинні всі бачити, і він там, а тут такий. Ну, так що, це насправді було так чи ні? Заводу ідеї не я розкажу, тому це що образ, ідею придумав я, я срежисировав це все. Просто хотілося показати на таку немножко, ну, сама пісня лірична, і вчитывая те, що у мене є так опыт в этом плані создавати такі відеороботи. Трагедія. А по поводу, получается, самого відео, просто хотілося показати какую-то, наверное, реальну історію і события. Може бути, кожен человек, который посмотрит, кто-то увидит себя в этом, вот, что-то типа такого. История жизни. Да, то есть... Але нещасливе, я так розуміла, нещасливе кохання. Чому нещасливе? Це показують, допустим, в этом відео показується історія, как бы, прошлой любви, і то, що все-таки любов, наверное, те чувство остається, і по сюжету потім все розігрується. До речі, багато гуртів, коли знімають кліпи, намагаються кудись поїхати, покинути місце, так, щоб була інша картинка, ви знімали у Чернігові. Да, все проходило, всі зйомки проходили от именно в Чернігові і в області. В області, да. Да. Мені здається, от зараз ми говоримо, давайте подивимося спочатку, аби мати уявлення, і потім давай нехай Сергій підставить його, і ми так зробимо. Давайте. Сергій, давайте. От. Йоу, Jam Bubble Band. Лірична пісня. Класний мідлячок, поклич мене. А такий собі ведучий. Давайте дивитися вже кліп. Ні, ведучий з мене. Я буду світлом, якщо захочеш. Я стану тінню, як забажаєш. Цю теплу осінь в таємний зошит я замалюю, ти запам'ятаєш. Кружляє листя, то так треба. Заплющу очі і, на жаль, там тільки темрява без тебе. А десь по колії тремтить трамвай. Поклич мене до себе, я краще вже не стану. В тобі я бачу небо, такою пам'ятаю. Не відпускай від себе, коли я буду поруч. Якщо мене не стане, чекатиму праворуч.
Я можу тільки отак поаплодувати. Це... А мені, знаєш, так, як і в трилерах, на найцікавішому захисті. До речі, поки дивилися кліп, кожен звертав увагу на щось своє. От я, наприклад, звернув увагу на те, що там з'явився чоловік без бороди. Сережа, у мене питання. Це кіноляп чи там, що? Це? Це фотошоп, чи як воно так сталося? Це кліп під назвою «Куди поділась борода». Я теж розкажу, там був такий момент, как бы, нам потрібно було, як, там де сюжетна лінія міксується, і ми показували кадри как бы, прошлого. І там, по суті, після просмотру должен кожен чоловік сам додумувати как бы, саму історію. Ну, в кінці просто показується логічна концовка, що от... Они уже вместе, у них там все хорошо, и они там, вот как-то так вот. Світлана, ви створювали візуал, так? Що робили, як, чи важко працювати було з актором головним? Мені, наоборот, дуже приємно було спілкуватися в цій команді, совершенно. Вот, когда мне предложили эту идею и одеть героев, вот, подобрать одежду. Честно говоря, настолько вдохновилась, что у меня родились некоторые образы, которые были специально созданы. Ці, які вони там, оранжеві, помаранчеві труселя? Що запам'ятав? Это единственное, что было не мое. Єдине. Не розказуйте. Ми видели ці оранжеві труселя. Да, да. Ну, это здорово, это здорово, что они запомнились замечательно. Концептуально. Вот. Ну, да, это, кстати, заметочка. Вот. Но, в процессе появилось очень много еще дополнительных образов, девушек. Вот. А кто эти? Это просто Чернігівки, так? Был кастинг якийсь? Чернігівчанки. Модели, да. Это модели. Да, наша, есть у нас Марина Гайденко, да, которой много контактов. Ведомый постановник моделей. Модели, да, и дефиле, и у нее школа моделей, она конкурсы проводит красоты с людьми, вот, и она мне помогла с девочками, дала самых артистичных на самом деле, и они очень классные, наши куколки. А когда это снималось? В августе. Весна была? Август. А, це нещодавно. Да, да, це нещодавно. Все свіженьке, спічки такі. Спічки. До речі, як бабусині пирожки. Тому що ми презентували першими, навіть до того, як ви будете презентувати його... На широкий загал. На широкий загал. Питання таке, в мене от, комерційне. Всі кажуть, що знімати кліпи дуже дорого. Так, Сережа, скільки взяв грошей? Так. Мільйони. От знімати в Чернігові, можливо, зараз ми зробимо рекламу і всі до нас просто поїдуть знімати тих. Ну всі кажуть, що це так важко, що це так дуже коштовно. Це, ну... Ну, все ж залежить сугубо, да. Якщо зробити якийсь качественний контент, відеоконтент, то, понятно, це буде затягувати великі гроші. Ну, здесь у нас, как бы, це все було... На самом деле, важна команда. Тут, как бы, не було такого великого бюджету, тому що тут, по суті, як, ми знімали... Единственное, ми міняли тільки локації. І у нас, візуально, у нас був чек, який нам допомагав створювати образ. Человек, который мотивировал, говорил... Продакшн-менеджер собрала все в кучу, всех познакомила, свела и организовала эту съемку, по сути, да. Ну, я вам могу сказать, да, підбити всі ці бюджет, там ще є візажисти, ми в цьому сенсі підійшли професійно, там був дизайнер одягу, був професійний візажист, який з нами їздив навіть на озера і збривав мені там бороду. Важко було розстатися з бородою. Ні, не важко, бачите, вже відросла. Ну, не зуби відростуть, я це розумію. Але просто я не пам'ятаю, коли ти був без бороди. Я просто так дивлюся зараз, а це ж було. Люблю бороду, так, вже скільки себе пам'ятаю, бороду люблю. Після армії, просто в армії було треба голитися кожного ранку, і я просто зненавидів цю справу. А ніхто з гурту не образився через те, що нікого не було у кадрі? От в мене теж таке питання виникло. Де ж дівчинка ваша? Де ваші музиканти? Ні, тут розумієте, весь сюжет придумав Сергій. Тут, я думаю, ніяких образ не... А, типу, ненавидьте Сергія. Ні, тут ніяких образ не має бути. Ви ж бачите, що в кадрі просто... Ну, тут мінімалізм, все побудовано на цьому. Мінімум акторів,
Тобто... Не хотіли, щоб просто внимання відвлікалося на, да, на не суті, там, на чувствах построєн весь кліп, на самом деле, на переживання, каких-то емоцій. А от ти вселяв, на... відвинуло увагу трохи. Можна було там поставити Сергія Галамагу з гітарою в полі. Ми ще хотіли другого актера вместо Сережи, но потом решили все вместе коллективно, что все-таки это он исполнитель, он должен играть главную роль, потому что он переживает эти слова, и эта музыка шла тоже у него с внутренним посылом. Поэтому мы думка така була, що я навіть був за це, щоб... Важко було бути в образі? Ну, серйозно. Не роблю вам комплімент. Ні, роблю вам комплімент, класний актор. Дійсно, дуже класна така професійна робота, саме акторська була пророблена. А ти? Ай! Нам треба смотреть бекстейдж просто. Бекстейджі, так. Якраз як вживалися, як це було? Ну, так важко, не важко, це ж... Ні, не важко. Важко було промовляти текст під... Під телефон. Так, у нас була Bluetooth колонка. Ми подошки там професійно. А так, в принципі, не важко. Скільки знімав знімальний процес? Скільки тривав? Процес був у нас зйомок 3 дні, але у нас як би як? Ми знімали там сугубо в один день, може, ми поснімали там 2 години, там поїхали. Куди ми їздили? Не будем рассказывать про это место замечательное. У нас индивидуально было такое, что мы купались, все отдыхали и снимали. То есть у нас такого не было, сугубо мы не акцентировали. Все было очень комфортно, мы общались, да. Да, у нас такого... Олешня? Ну там, где Голубе озеро. Голубе озеро, так, мы скрываем, да. Локацію класно. Чого ж не зняли от те озеро, там, де у формі серця, що було так символічно? Ні, це вже баян? Баян, так. Борода, бо це вже борода. Ви задоволені от результатом, чи, можливо, чогось хотілося більше, краще? Там, знаєш, Сергій, закрийте вуха. Ви задоволені? Я закрив, а говорите. Так. Так, я задоволений, враховуючи те, що це третя відеоробота. І ну, він просто відрізняється від тих попередніх. Я не можу сказати, що ті кліпи погані, вони теж класні, і навіть Сергій зацінив, сказав, що вони інші, вони там такі позитивні, а це інша історія, може трошки з таким сумом, десь відтінком сумом, але... Так, от давайте ми просто показуємо, що ми можемо грати і таку музику. Ну, всі просто звикли, мабуть, до того, що ви граєте кавери, а тут у вас така пісня і... Так, ціна! Він просто не зрозумів, що сказав, тому що це важливо. Утро просто. Що? Я кажу, ціна виросте у вас. От, знаєте, у кожного цей крок до чогось, от мені цікаво, як у гурта. Ні, тут справа, ми ж не набиваємо ціну там з кожним наступним кліпом. Це просто реалізація якихось творчих амбіцій. Кожного, враховуючи музикантів і закінчуючи там кожного з команди. Там. Оцей кліп, ви його відзняли далі, кудись в ротацію, десь можна буде його побачити? Ну, я розумію, там, взагалі, про що музиканти мріють? От де хочете, аби крутився ваш кліп? Ну, хочеться вийти на всеукраїнський рівень, а потім... Де саме? Куди? Куди візьмуть? Да, всі канали, всюди. Будемо зустрічатися на вашому каналі. Везде. Так. Ну, для нас це буде велика честь, щоб ми його там знімали. Максимально будемо просити. І ми будемо це робити навіть. Є телеканал «Тім Прилуки», туди можна зразу вже теж. Тобто ви далі все ж таки його вже кудись просуваєте, цей кліп? Так. Ну, ще не просуваємо, ще збираємо. Ми тільки ще почуємо. Треба швидше, це ж гарячий пиріжок, треба відразу. Я хочу запитати, кумедні моменти, що відбувалися під час зйомок? Я, можна скажу? Це Сергій загумовив. Такий був случай, коли Серега збривав бороду, я бачив в його очах сльози. Можна збивати бороду, він типу... Ми спалили потім це на вогнищі. Це було, так. Видно по його очам, що він відчував внутрі якийсь дискомфорт. Я так пам'ятаю. З тих моментів, що мені запам'яталось. А я пам'ятаю сльози по іншій причині, тому що нам потрібно були сльози в кадрі, ми закапували очі. Пікеткою. Було таке. А ще був класний момент. Буквально я згадав. Перший образ — це чорна сорочка, чорні джинси такі, обліпон. От приїжджаємо на озера, і все забили. І Сергій такий:
а ти ж взяв чорний годі? Ні, ти нічого не сказав. Тут же ми збриваємо бороду, інший образ, біла сорочка, інші джинси. Что делать? Пашка, да. А у нас визажист в черных джинсах, девочка. И в рубашке. Виола, раздягайся. Она, да ну, Сережа был в жіночих танцях. И в жіночих сорочці. Ну это же не видно, правильно? Клас. Ну це ніхто не побачило, так, звичайно, але ми знаємо тепер, що ти можеш таке робити. Просто тут трошки не зійшлося, Віола така худенька. Я був завжди з розтягнутою шинкою. У них, виходить, розміри совпали. Фікарно дуже. Ніхто навіть не замітив, що там був... І нам просто на самом деле повезло, що Віола одягла чорну рубашку, чорні джинси. Я не знаю, просто зійшлося. Це от так пазли. Сьогодні, не сьогодні, чого ж сьогодні, сьогодні у нас була презентація. Завтра ви презентуєте цей кліп в одному з пабів. Що ще там можна буде побачити, почути, окрім кліпу? Ну, ми даємо концерт, прийдуть всі друзі, прийдуть всі, хто брав участь, да, у кліпі. І плюс, тобто презентація кліпа, будуть кадри з бекстейджу, як це все знімалося. І плюс концерт, і джем Bubble Band авторської музики. І живе да, живе спілкування. Будемо ділитися емоціями. Тобто приходите. Є фотозвіт? Звісно, і відео. Так, і відео. Так? І відео з бекстейджу, як збривалася борода, це все завтра буде. Так, знаєш, так що... Ми маленькими порціями так в соцсеті потихонечку бекстейдж виставляли, більше в Instagram, звісно, ніж в Facebook. Но думаю, що після ефіру я прийду, у мене просто є альбом окремий, я знімала ще бекстейдж, і все це бабах. І да, завтра презентацію кліпу, я думаю, що з завтрашнього дня можна буде запускати вже і в ефір на телеканалі. Що далі? Що далі будете робити, можливо, наступний кліп? Ти як же Алан Бадоєв у нас? Ні, не Алан Бадоєв. Я з тобою не сплю. Давай не потім. З цього моменту чи взагалі? Ні, просто буде ще сюрпризи, я обіцяю. А от до нового року. У творчому точно. Плані є якісь наробки, щось пишете нове, тому що я так розумію, зупинятися не можна. От щось на чимось працюєте, чи зняли кліп і трохи розслабилися? Ні, ну у нас були фолькові проєкти. Ви знаєте, що я не знаю, чи не знаєте, може хто не знає. Да, да, о, з бабусями. Це просто да, клас. Поки що оце свіженькі треки, да, фолькові. Ну, а далі побачимо. Я ж кажу, до Нового року ще будуть сюрпризи обов'язково. Є. Є свіжі треки, так, да, і ми хочемо на них теж. І от знову питання до режисера. Доповнювати. Це вже який кліп був на рахунку? Мій четвертий. Четвертий. Да, ще о, так, будуть... Ти а ви його брали не знали? Типу не було кастингу? Ні, чесно, я кажу, всі якось всі стежинки зійшлися. Розкажу, тому що. Я з Галею познайомилася, вона знімала нас в студії, ну, колектив. Просто на фішки, на всі ці штучки. І говорить, є класна пісня, треба зняти кліп. Поможеш? Я говорю, я знаю, кто это может сделать. Давай песню послушаем. Все. Как только я услышала эту песню, я поняла, что будет снимать Сережа. Как у тебя было все, за мурашки. Да, так, все. Ну, что ты палишь меня? Кайфуй, да кайфуй. В это время мы просто еще со Светой делали свои проекты, со Светланой Карповой. И когда мы пришли на встречу, мы поняли, что все. Это вот тот проект, который мы будем делать с этой командой вместе. Поэтому вот так сложились звезды, наверное. И Сережа мне доверился, сказал, ну, поверил, что можно доверять этому молодому креативному парню. И все, и так вот получился такой продукт у нас, результат на самом деле. Хотим, да. Да, вообще изначально была такая интересная история. Мы, я гулял по торговому центру, и тут идет Серега. З колясочки. Я, типу, насправді, я чекав місяць, поки Галя мене з ним познайомила. Да, він проходить мимо такой, типу, все, мені... Ладно, я пошел дальше. Потом проходит 20 метров, такой, Серега? Серега Ламаса? Да, это я, типа, привет, типа, ну, пообщались, я как раз рассказал по поводу того, что тоже хочет. То неловкий момент, такой, как неяковый. Сережа, Сережа. Вот именно так и произошло знакомство. Я рассказал вот о своих, да, вот. Каже, высылай песню, послухай. Да. Ну, от так все і склалося. Творчі плани, знаєш, таке банальне питання. Я не хочу, наверное, загадувати нічого на будущее, тому що
последнее время то, что сейчас начинаю думать, ну, когда то, что рассказываю, зачастую бывает, что это не сбывается. Я хочу, наверное, все это оставить, наверное, внутри себя. И, понятно, в любом случае будет какое-то развитие. Тоже не думай, ничего. Я думаю, буде, що, нехай, головне, нехай плани ваші усі здійсняться, нехай ваша дякую. Відеоробота спасибо. Має далі продовження і шлях буде відкритий для неї. Ну, ми маємо завершувати. Дякуємо вам за те, що ви прийшли. Ну, а спасибо. Вам хочу нагадати, завтра презентацію нового свіженького кліпу ви зможете побачити в одному з пабів Чернігова. Всю інформацію ви зможете переглянути у Фейсбуці на офіційній сторінці гурту Jam Bubble Band.